Україна гідна більшого. Західна преса оцінила внесок ЄС у саміт Кримської платформи, за що критикували лідерів Європи та кому дісталося найбільше. Встигнути за тиждень. Американці можуть покинути Афганістан 31 серпня. Що буде з тими, хто не встигне виїхати, та скільки з них буде українців? Уханська таємниця. Байден отримав звіт американських спецслужб про походження ковіду. Що з'ясували, а до чого так і не докопалися? Знову накрило. У Німеччині оголосили про початок нової хвилі пандемії. Чи хворіють вакциновані та чому змінили правила в разі локдауну? Екстремальна відпустка. Як не потрапити на шахраїв, бронюючи житло у Карпатах, та що робити, коли відпочинок таки зіпсували? Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! Повний переможний набір. Українські паралімпійці в Токіо в перший же день здобули золото, срібло та бронзу. Золоту медаль Україні принесла плавчиня Єлизавета Морешко. Вона стала найкращою в запливі на 50 метрів вільним стилем. Плавці Антон Коль, Максим Крипак та Олексій Вирченко вибороли срібло, Анна Гонтар – бронзу. Ще два срібла додали у скарбницю збірної фехтувальники Артем Манько та Олена Федота, а Євгенія Бреус – бронзу. Тож, старт наших паралімпійців вийшов без перебільшення тріумфальним. Зрештою, вони завжди виступали дуже гідно. Гідно та благородно. Олімпійська призерка з вільної боротьби Ірина Коляденко зробила щедрий подарунок своєму тренеру – квартиру. Новим помешканням спортсменку напередодні нагородили чиновники з обладміністрації. За виграну бронзу в Токіо їй подарували докімнатну квартиру в Ірпені – це передмістя столиці. І хоч Коляденко своїх власних квадратних метрів немає, вирішила все ж віддячити наставнику за 8 років тренувань та підтримки. Не просто гідно, а на межі фізичних можливостей львів'янин Віталій Ступак підкорив Ла-Манш. Він провів 14 годин у холодній воді і таки переплив одну з найскладніших дистанцій у світі – протоку між Францією та Англією. Її складність у холодних водах та сильних течіях. 33 кілометри плавець-аматор подолав навіть без спецкостюма. Як йому це вдалося і де тренувався спортсмен – ексклюзивний матеріал від Христини Гашенко. На катері Віталій Ступак разом із командою підпливає до місця старту. У руках прапор України та пляшка з водою. Чоловік стартує від берегів Великої Британії у найвужчій ділянці протоки. Попереду 33 кілометри холодної води та сильних течій. Поруч із Віталієм протокою курсують вантажні судна. Та ні страху він, ні втомі він не піддається. Тримає єдиний ритм, навіть попри те, що починає сутеніти. Чотирнадцять з половиною годин. Дистанція збільшилася до 56 кілометрів. Через сильну течію Віталій віднесло в бік від точки фінішу, та все подолано. Молодець! Молодець! Ура! Уже у Львові Віталій розповідає, не очікував, що шлях буде таким складним, хоча чоловік і тренувався місяць у холодному озері на Львівщині. Втім, вода при плюс 14. Таки його здивувала. Перше, що я скочив в холодну воду, я думаю, як це? Всі тренування, все до того, що я себе настроював, якось легко похитнулися. Дуже різкий перепад. Щоб заплив офіційно, спостерігачі зареєстрували, Віталій подолав протоку без гідрокостюма, лише в плавках, окулярах, шапочці, затискачі для носа та берушах. Найважче, каже, було боротися саме із течією. Я пливу, піднімаю голову, і там на таку лампочку якусь на березі я бачив, і я розумію, що я стою на місці. І я питаю, кажу, хлопці, я що стою на місці? Каже, та ти там більше години на місці стоїш. Аби у спортсмена були сили плисти, що півгодини супровід, не торкаючись, подавав спеціальну їжу та теплу воду. Харчування з тюбіка, бо спеціальний порошок розводився в баночці. Пробували кілька разів давати натуральне харчування, там банан, кашку зробили, якісь батончики енергетичні. Це дуже зле працює, особливо в умовах, коли там хвилі, солена вода, хвилі, вітер. Це важко сприймається.
Удома Віталія підтримувала сім'я, утім старший син Микита каже, не хотів, аби його батько перепливав канал. Я хвилювався дуже за тата, я не хотів, щоб він сплив. Це було дуже страшно. Тому що я сильно переживаю за нього, мало щось там станеться, і це небезпечно було. Сьогодні Віталій тренується у звичайному басейні. Як водичка? Тепліше, ніж в Лаванчі. Тепер же Віталій планує подолати інші, не менш небезпечні протоки. У списку спортсмена холодна 35-кілометрова Каталіна, що у Середземному морі. Христина Шенко, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Заповнений пасажирами автобус Кишинів-Москва потрапив в аварію у Києві. За даними поліції, восьмеро людей опинилися в лікарні, половина з них – діти. Сталося все близько другої ночі біля однієї з АЗС неподалік від метро Почайна. Водій не впорався з кермуванням. Як кажуть очевидці, намагався на швидкості об'їхати іншу ДТП через заправку. Автобус наткнувся на бордюр та перекинувся. І найстрашніше, за словами свідків, транспорт ледь не зачепив бензовоз, який саме стояв біля АЗС. Водія перевірили на драгер, він був тверезим. Поліція відкрила кримінальне провадження. Німецький суд обмежив доступ «Газпрому» до «Північного потоку-2», оскільки він не відповідає нормам директиви ЄС. Згідно з нею, оператор другого потоку має бути незалежним від російського газового монополіста. Також суд постановив, що 50% пропускної здатності труби мають стати доступними для інших постачальників задля чесної конкуренції. Голова оператора ГТС України Сергій Макогон рішення німецького суду привітав і наголосив, другий «Північний потік» не звільнений від правил ЄС. І зазначив, що Україна запропонує свої послуги з управління російською трубою. Україна має всі підстави критикувати рівень підтримки від Заходу. А саміт «Кримська платформа» продемонстрував безсилість Євросоюзу перед російською анексією Криму. І з такими повідомленнями вийшли статті в західних ЗМІ цього тижня, що пишуть про Україну в Європі. Інформацію збирала Олена Абрамович. Цей тиждень міг бути присвяченим Україні, проте увагу перебрав на себе Афганістан. І це прикрість для Володимира Зеленського, написала британська газета «The Guardian» у своїй колонці із заголовком «Святкування незалежності України затьмарене невпевненістю». Журналісти видання проаналізували зусилля української влади утримати стабільність в країні і дати відсіч російській агресії. І дійшли висновку, Україна має законні підстави критикувати рівень підтримки від Євросоюзу. На саміті «Кримська платформа» президент Європейської ради Шарль Мішель пообіцяв, що ЄС і надалі твердо стоятиме проти таких порушень міжнародного права. Та насправді російська анексія є завершеним фактом, скасування якого тепер ніхто не очікує. Надсилаючи запізнілі вибачення, Еммануель Макрон та Ангела Меркель не з'явились на події. Про відсутність Меркель та Макрона на саміті Кримської платформи згадало чи не кожне поважне західне видання. Газета «Політико» зазначила, ця подія лише засвідчила нездатність Заходу вплинути на ситуацію. Кричуща відсутність двох найвизначніших лідерів ЄС, канцлерки Німеччини Ангели Меркель, яка натомість відвідала в неділю Київ, та президента Франції Еммануеля Макрона, натякає на те, що саміт розглядали радше як марні вправи з обміну повідомленнями, і що відвідання його не варте було ризику ворогувати з президентом Росії Володимиром Путіним. Ангела Меркель показово відвідала Київ саме напередодні саміту, пишуть журналісти, і погодилася, що переговори Нормандської четвірки безуспішні через відмову Путіна визнати причетність Росії до конфлікту на Донбасі. Не отримала вона й конкретики щодо продовження транзиту газу Україною після 2024 року. Про ще один крок підтримки, якого очікує Київ, приєднання до НАТО, нагадали журналісти «Euroactiv». Україна, яка подала заявку на вступ до НАТО 2008 року, попросила Альянс пришвидшити здобуття членства, заявивши, що це єдиний спосіб припинити боротьбу з проросійськими сепаратистами. Однак члени НАТО не хочуть приймати Україну доти, доки вона має нерозв'язаний конфлікт з Росією, побоюючись посилити напруженість із Москвою. Не залишилась непоміченою західними ЗМІ дібрана для параду в День Незалежності музика. Військовий оркестр зіграв «Оду радості» – неофіційний гімн Євросоюзу. І в Брюсселі це розцінили як черговий тонкий натяк від Києва про те, що місце України в ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Двоє загиблих – це фронтові зведення за вихідні. Один прапора на передовій від смертельного поранення помер молодший сержант Олександр Аксьонов із Борисполя. Йому було 38 років, а напередодні у День Незалежності теж від ворожої кулі загинув старший сержант В'ячеслав Пітько. Ще двох поранених бійців ушпиталили. Сьогодні ж на лінії розмежування відносно тихо, каже наш Ігор Левонок, який працює на передовій. Ну, снайперський вогонь. Прицільно ведуть і... Дорогу ціну української незалежності сплачують тут, передова на Донбасі. Коли в мирній Україні відзначали головне державне свято, ворог забрав життя одного із захисників. І ще двоє тяжко поранені. Загиблий у День Незалежності армієць із Дніпропетровщини, уродженець Кам'янського В'ячеслав Пітько. 49 років. Лишилася дружина і 10-річна дочка. Він, як отримав поранення, почав говорити до бою. І повсти по окопу, це було десь близько 7-ї години вечора. Мрії у нього були, щоб війна скінчилася якомога швидше. Мріяв він після цієї ротації зайнятися сільським господарством. Тепличку хотів собі зробити. А це вже Світлодарська дуга. Тиші на передовій як не було, так і нема. Триває окопна війна з гранатометами, кулеметами та підступними поодинокими пострілами ворожих снайперів. На позиціях здебільшого молоді хлопці, солдати й офіцери. І кажуть, ображати себе і Україну не дадуть. Ворог теж заплатить свою ціну. І противнику дали гідну відсіч. Після того він почав вже думати наоборот, вже ходити за особах захисту, бо спостерігали, було теж декілька днів назад, ходили собі вільно, можна сказати, по верху траншеї, було чітко їх видно. Валентин – цьогорічний випускник військової академії, став офіцером за прикладом старшого брата. А це Максим, йому 19, професійний сержант, на яких тримаються армії країн НАТО. В школі ще захоплювався військовою справою і вирішив себе спробувати в цій сфері. Після школи одразу поступив в військовий коледж сержантського складу міста Львів, Національної академії сухопутних військ, де провчився 2,5 роки і, в принципі, одразу після закінчення навчання пішов у цю бригаду. Максим не приховує, служба в окопах під кулями та снарядами тяжка і небезпечна. Не кожному під силу. Серед друзів, ровесників таких знайшлося небагато. Утім, парубок не шкодує, каже, саме тут усвідомив, що таке незалежність і якою ціною вона дісталася. Тут реально люди стають краще, тут люди починають мислити правильно, і правильно мислити починають. Хлопців бентежить те, що нині відбувається за їхніми спинами. Дивилися військовий парад, відчувають гордість за країну, і це неабияк піднімає бойовий дух. Викликало багато емоцій, ілюстрація історії України, де дівчинка минає повз роки історії України. Це дуже, дуже цікаво вийшло і дуже... Знаєте, дуже. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. 65 евакуйованих афганців просять в Україні надати їм статус біженця. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. Нагадаю, Україна вивезла з Кабула 250 людей трьома рейсами у надскладних умовах. Серед евакуйованих лише частина українських громадян, більшість – це іноземці. Зокрема, афганці, які рятуються від переслідування талібів. Хтось із них уже виїхав із Києва в інші країни, а хтось хоче залишитися у нас. І з ними зараз опікується міграційна служба. І ще 90 українців чекають на евакуацію з Афганістану. Із певних об'єктивних причин їх досі не вдалося вивезти. Насамперед, через складність дістатися кабульського аеропорту. До того ж, таліби назвали крайній термін для евакуації до 31 серпня. Чи припиняться за тиждень рятувальні польоти з Кабула? І що станеться з людьми, яких не встигнуть вивезти? Тетяна Лугунова розкаже. Минають дні, а кадри з Афганістану ніби застигли в часі. Тисячі людей вдень і вночі чекають біля аеропорту Кабула, не втрачаючи надії потрапити на літак, який врятує їх від помсти талібів. Часу на евакуацію залишається дедалі менше. Дедлайн – 31 серпня, коли Сполучені Штати планують повністю завершити виведення своїх військових з Афганістану. Тоді охороняти аеропорти, забезпечувати його роботу буде просто нікому.
Європейські країни обіцяють вивозити людей, допоки це буде можливо, але водночас готуються до згортання евакуаційних польотів. У Німеччині, наприклад, планують припинити їх цієї п'ятниці чи суботи. Наразі в Афганістані залишаються ще 300 німців та кілька тисяч афганців, які співпрацювали з німецькими військовими та організаціями. Офіційно дати припинення евакуації з Афганістану уряд поки що не підтвердив. Проте сьогодні до Кабула спорядили відразу 5 військових літаків, що опосередковано вказує на поспіх. А канцлерка Ангела Меркель пообіцяла, Німеччина не залишить афганців у біді і після 31 серпня. Завершення евакуаційних операцій найближчими днями не означає припинення зусиль щодо захисту афганських помічників. Ми допомагатимемо людям, які опинились у скрутному становищі після захоплення влади Талібаном. До припинення рятівних польотів готуються і французи. Дипломати натякають, це може статися вже завтра. На жаль, це дуже ймовірно. Сполучені Штати підтвердили, що 31 серпня залишать Афганістан. Вони контролюють ситуацію в аеропорту, тому з міркувань безпеки ми не можемо залишатися там довше. Ми готуємося завершити операцію цього тижня. А от британці планують літати до Кабула до останньої хвилини, тобто до 31 серпня. Ми використовуватимемо кожен день і годину, які залишилися, щоб забрати звідти наших громадян, афганців, які на нас працювали, а також науковців, журналістів та людей, які захищали права жінок. Що станеться з тими, кого не встигнуть вивезти, велике питання. Представники Талібану вже заявили, після 31 серпня вони не дозволять жодних евакуаційних рейсів. І закликали західні країни евакуювати лише власних громадян, а не афганських фахівців, які потрібні для розбудови країни. Тетяна Логунова, Геннадія Нікінко, телеканал «Інтер». Відповідь, якої навіть Байден не отримав. Американська розвідка надала президенту США довгоочікувану доповідь, в якій мала бути причина виникнення коронавірусу. Що з'ясували, усе розкаже Дмитро Новченко. Сьогодні був дедлайн. 3 місяці тому, у травні, президент Байден дав розвідці 90 днів, щоб скласти для нього звіт. Об'єднати всі дані – і від науковців, і від конфіденційних джерел, і нарешті сказати йому і світові, як почалося поширення коронавірусу. Після контакту людини з інфікованою твариною, чи все ж таки був витік з китайської лабораторії? Розвідка терміни витримала. В останній день доповідь таки надіслали сюди, у Білий Дім. Проте, як з'ясувала преса, остаточної відповіді навіть глава держави так і не отримав. Різні розвідувальні відомства надали різні дані. Спільної думки знайти не змогли. У своє виправдання кажуть, не найкращим чином оснащені. Для розв'язання цього питання, мовляв, виникнення причин пандемії все ж таки мають встановлювати вчені, а не спецслужби. Що змогли, зробили. Перевірили дані своїх інформаторів і агентів в Китаї. Так, є підозри, що китайці працювали над вивченням і модифікацією коронавірусу в Уханській лабораторії, що звідти і стався витік, але натяків і дивних фактів чимало. Прямих доказів за цей час так і не знайшли. Без них і Білий Дім діяти не може. Речниця адміністрації Джен Псакі на брифінгу для преси пообіцяла, що документ тепер розсекретять і опублікують, щоб кожен сам міг переконатися, що знає розвідка і які є факти. Питання лише, як скоротити відкритий варіант доповіді, щоб джерела розвідки не скомпрометувати. А президентові, схоже, доведеться вкотре надати спецслужбам ще додаткові 90 днів, щоб вони таки знайшли нові факти, нові докази. Адже коронавірус, який нас з вами вже котрий рік тероризує, тема настільки резонансна, що люди вимагають і надалі вимагатимуть відповідей. З Вашингтона Дмитро Новченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Трохи більше як 700. Такою є ковідна статистика в Україні за минулу добу. Майже стільки ж людей потрапило до лікарень із ускладненнями. Тих, хто одужав, удвічі менше. Водночас повністю вакцинованих в Україні вже 3 мільйони. І щоб заохотити людей щепитися, у МОЗ обіцяють бонуси. Маєш вакцинацію – маєш привілеї. Іншої альтернативи, як зробити щеплення проти ковід, сьогодні в світі не існує. Близько 14% дорослого населення провакциновані принаймні однією дозою, щоб сформувати колективний імунітет. Ми повинні вакцинувати як мінімум 70%, а бажано досягнути 90% для того, щоб вірус не мав шансу.
У Німеччині тим часом заявили про черговий сплеск пандемії, четверту хвилю. Хто хворіє найчастіше, коли в країні оголосять локдаун та чому він буде не таким, як попередній, розкаже Тетяна Логунова. Майже 6 тисяч нових заражень на добу. Німецькі епідеміологи впевнені, четверта хвиля епідемії, яку прогнозували на вересень-жовтень, вже почалася. Хворіє переважно невакцинована молодь. Домінує дельта-варіант ковіду, який вважається більш заразним. Політики знову готуються до важкої осені і нових локдаунів. Умови запровадження карантинних обмежень, до речі, змінили. Раніше уряд орієнтувався на динаміку поширення хвороби, тобто локдаун оголошували тоді, коли різко зростала кількість нових випадків коронавірусу на 100 тисяч населення. Тепер вирішальним фактором стане заповненість лікарень. Про нові правила повідомила канцлерка Ангела Меркель після наради з прем'єрами усіх німецьких земель. Кількість зайнятих лікарняних ліжок буде тим показником, що спонукатиме нас до запровадження карантинних заходів. Конкретні цифри ми ще обговоримо, але, звісно, наше головне завдання – не дійти цієї критичної ситуації. Якщо ж карантин таки оголосять, то він буде не для всіх. Вакцинованих і людей, які вже перехворіли на коронавірус, звільнять від дотримання обмежень. У мене є повідомлення для людей, які зробили щеплення або вже вилікувалися від ковіду. Для них не буде ніяких комендантських годин, заборон на соціальні контакти або якихось інших обмежень. Щеплення – це перепустка в життя без карантину. Це захист себе та інших. Наразі в Німеччині повністю вакциновані 50 мільйонів людей. Це майже 60% населення країни. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Юрій Вілкул знову виконуватиме обов'язки міського голови Кривого Рогу. Рішення про це ухвалили місцеві депутати. Голосування провели на позачерговій сесії. Нагадаю, попередній мер Костянтин Павлов загинув, тож депутати мали обрати тимчасового виконувача обов'язків. Нового градоначальника буде визначено на місцевих виборах. За попередніми даними, вони відбудуться в березні наступного року. Новий склад парламенту, серпневий путч та омріяна незалежність. Кожен крок України до власної державності підтверджувався не лише гучними гаслами, а й законами та постановами, що юридично закріплювали самостійність держави. Які вони документи незалежності, розкаже Ксенія Барвіненко. Осінь народів. Колишні республіки прагнуть незалежності. Спроби втримати руїни Союзу. Совєтський Союз зараз оказався перед глибоким кризисом. І врешті 15 молодих країн на карті світу. Серед них і наша Україна. Ці події відбувалися так лавиноподібно. І десь вже, скажімо, навіть активні учасники цих подій мусили дуже швидко реагувати на те, що відбувалося. А починалося все з виборів. У березні 1991-го до Верховної Ради вперше проходять демократи. І з'являється опозиція – Народна Рада. З парламентської трибуни вперше виступають ті, хто ще недавно сидів у радянських таборах за політичні переконання. Колишні дисиденти формують групу «Незалежність» і під куполом Ради починають звучати ідеї про самостійність. І вже 16 липня вони перетворяться на документ, який став першим щаблем до незалежної України – декларацію про суверенітет. Декларація про державний суверенітет, вона по суті є програмою будівництва незалежної держави. У цей час під стінами Верховної Ради сотні людей із синьо-жовтими прапорами раділи початку цього будівництва. Ми прийняли сьогодні той акт, про який мріяли все життя. Безперечно, це ще не остаточна самостійність, але це вже величезний крок до неї. Зараз. За цей день, вітаю. Ми до цього дня ми йшли довго. Багато хто із нас сидів по 10 і більше років, по 20 років. Ми хотіли наблизити День національної свободи. І тепер Верховна Рада прийняла той перший документ, від якого почнеться будівництво самостійної України. Україна не першою проголосила декларацію про суверенітет. До того проголосили
Республіки Балтії проголосила Росія. Там не було, значить, задекларовано вихід з Радянського Союзу, але дуже важливим було те, що там було зафіксовано верховенство законів республіки над законами Радянського Союзу. Ну і вже до літа 91-го року підприємства союзного підпорядкування перейшли в підпорядкування республіки. Та були і ті, кому не хотілося бачити республіки самостійними. Пізніше їх назвуть путчистами. Вони заблокували президента СРСР Горбачова на його дачі, пропонували йому добровільно скласти повноваження, але той відмовився. І путчисти оголосили його недієздатним і... В зв'язку з невозможністю по состоянию здоров'я исполнения Михаилом Сергеевичем Горбачевым обязанностей президента СССР на основании статьи 127.7 Конституции СССР вице-президент СССР приступил к временному исполнению обязанностей президента. Далі вони оголосили про створення Державного комітету з надзвичайного стану. Він переймає на себе управління державою та бере під контроль ЗМІ та громадські організації. Люди виходять на страйки, а телебачення транслює «Лебедине озеро» та звернення путчистів. Возникла також реальна загроза дезінтеграції країни, розвалу єдиного економічного пространства, єдиного пространства гражданських прав, єдиної оборони і єдиної внешньої політики. Нормальна життя в цих умовах неможлива. Наступні три дні стали спробою старого Радянського Союзу вижити. Республікам треба було визначатися, на чиєму вони боці. Але вітер змін було не зупинити, і путч провалився. Государственний переворот провалився. Заговорщики просчитались. Они недооценили главного, то, что народ за эти, пусть очень трудные годы, стал другим. Он вдохнул воздуха свободы, и уже никому этого у него не отнять. Путч до певної міри став тим каталізатором, який пришвидшив ці події з проголошенням акту незалежності України. Звичайний шкільний зошит, жовтуваті сторінки в лінійку, палітурка із заводським написом «Тетрадь», а поверх нього – акт проголошення самостійності. Це чернетка політика Левка Лук'яненка, а в ній – перші варіанти акту про незалежність України. Його остаточний варіант ухвалять за три дні після поразки путчистів – 24 серпня. У суботу Верховна Рада сходиться на позачергове засідання. Після кількох годин обговорень і правок тодішній спікер Леонід Кравчук зачитає документ, з якого і почнеться незалежність України. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України, її закони, урядові постанови та інші законодавчі акти республіки. Але це лише пів справи. Далі – слово за народом. На 1 грудня призначили всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності. Його результати вражають істориків і досі. Ну, навіть, от як згадують самі ці батьки незалежності, вони очікували десь 50%, що може бути підтримка. А тут вийшло 90 і більше, ніж 90%. Причому, що цікаво, що Крим проголосував на більше, ніж 50%, Донбас проголосував на більше, ніж 80%. Результати референдуму вже, скажімо так, поставили остаточну крапку в тому, бути чи не бути союзному договору, бути чи не бути Радянському Союзу. Остаточно Радянському Союзові не бути вирішили за тиждень після референдуму в Біловежській пущі. 8 грудня 91-го року тодішній президент України Леонід Кравчук
Очільник Росії Борис Єльцин та голова білоруського парламенту Станіслав Шушкевич ухвалили документ, який затвердив припинення існування Радянського Союзу. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Лідер «Океану» Ельзи Святослав Вакарчук уперше у 46 років став татом. Його кохана жінка, з якою музикант уже рік, народила сина. Ім'я мами тримають у таємниці, однак уже відоме ім'я первістка. Хлопчика назвали Іваном на честь батька музиканта. Святослав та його обраниця вирішили не розголошувати будь-яку іншу інформацію і просять із повагою поставитися до їхнього рішення та права на приватність. Столиця Болгар в Україні – успішний приклад мультинаціональної громади. Це все про Болград. Місто на Одещині виповнилося 200 років. Як воно з'явилося на мапі та чим живе сьогодні – про це далі. Болград 200 років тому заснували переселенці з Болгарії. За цей час місто встигло побувати у складі аж 5 держав. На яких-то етапах у нас був підняття, рост, Болград процвітав. На яких-то понемножку були, звісно, негативні змінення. Але ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Скажу, що ми все зробимо. Я вірю в те, що Болград буде ще більше цвісти. Родзинка Болграду – Спасо-Преображенський собор, а поруч – пам'ятник Іванові Інзову, до якого сьогодні покладають квіти. Його вважають найголовнішим засновником міста. Саме головне, що він не просто допомог їм тут обосноватися на цих землях, але створили всі умови для розвитку, для ведення господарства, освободили їх від воїнської повинності. І буквально в течение 20-30 років після образування нашого міста, міст став одним із самих розвитих тут, на югі Бессарабії. У день міста Болград по-справжньому показав свою мультинаціональність. Болгари, гагаузи, албанці та молдавани. І кожен тут зберіг свою ідентичність та повагу одне до одного. І ніхто ні з ким ніколи не сперечався, не було ні бійок, не було ніяких розборок чи ще щось. Це приклад для всієї нашої країни, як потрібно жити в багатонаціональній державі. Ніхто не комплексує по тому, що вони розмовляють чи на болгарській, чи на гагаузькій, чи на українській, чи на російській мові. На святкування приїхав і міністр закордонних справ Болгарії Світлан Стоєв, який пообіцяв підтримку Болграду. А нардеп Микола Скорик зазначив, що поміч потрібна і від Києва. На жаль, от держава виділила багато коштів на святкування 30-ї річниці нашої незалежності, а на святкування 200-річчя міста Болград з державного бюджету не було виділено нічого. Я вважаю, що це неприпустимо, це ганьба. Мені б дуже хотілося, щоб це стало поштовхом для керівництва держави розуміти, що держава вона не тільки в Києві, і навіть не тільки в моїй улюбленій Одесі. Вона в маленьких містах, таких як Болград. І Болград – це уособлення України на півдні нашої держави. Завершаться святкування сьогодні ввечері справжніми народними гуляннями. А кульмінацією стане концерт співака Олександра Малініна на місцевому стадіоні. У Болград він прибув на запрошення Миколи Скорика. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Гроші на рахунку Україна отримала 2 мільярди 700 мільйонів доларів від МВФ, прозвітувало у Мінфіні. Повертати їх чи платити відсотки не треба, адже це допомога фонду, яку він надав усім країнам для відновлення економіки в умовах пандемії. На що спрямують кошти, Київ ще не вирішив. При цьому місію МВФ очікують уже у вересні. Не здавати в оренду «Укрзалізницю», закликають профспілки. Компанія уклала договір з Deutsche Bank, головним залізничним оператором Німеччини. Спочатку німці просто даватимуть поради щодо реформування, а вже з наступного року можуть узяти в управління пасажирські перевезення. У профспілках побоюються, що це призведе до подальшої приватизації «Укрзалізниці» іноземцями. «Укрзалізниця» – це кровоносна система нашої держави. Уявіть собі, що ми кровоносну систему нашої держави разом з усім транспортом, серцем економіки, здаємо в оренду країні-конкуренту. За що платники податків платили наглядовій раді «Укрзалізниці», яка обіцяла провести глибоку реформу і зробити прибутковою «Укрзалізницю». І чому зараз «Укрзалізниця» раптом стала збитковою? Врешті-решт ми втратимо контроль над стратегічним об'єктом, над стратегічною системою об'єктів нашої держави.
Убивця машин – так називають найгіршу дорогу на Рівненщині. Проїхати нею і не поламати авто майже неможливо. Напрямок завдовжки 30 кілометрів перевізники просто відмовляються обслуговувати. Чи є надія на ремонт, розпитували наші кореспонденти. Яма на ямі, які просто не оминути. Така дорога із Володимирця до села Великі Телковичі. Мене нерви здають їздити кожен день. Я два дні більше не можу витримати, потім віддихаю. Включив одну передачу, їдеш 20 кілометрів всю дорогу. Автобус сполучення «Варажби-Шлях» – єдиний, який віднедавна доїжджає до цього села. Водій Іван розповідає, автобуси такого бездоріжжя не витримують. Селяни ж бояться, що возити їх скоро взагалі не буде кому. Погрожують, що цю варажську маршрутку закриють. Ще говорять про те, що, ну, хто його знає, поламається він, уже немає рейсів. Ну, таке. Отак живемо. Звичайно, що мука, що ж це таке? Про те, що тут колись був асфальт, уже майже нічого не нагадує. Всюди лише великі ями та глибокі вирви. Буває пожар в селі, да? Пожарної, щоб доїхала, треба годину-півтора чекати. Вже приїжджає на згарище. Не встигають, да. Так само швидка по цій дорозі їде 2 години. Колеса пробивають і піддони, і пороги на машині гнуть. Для водіїв, що не поїздка, то ремонт. Гірше не може бути дороги. Я ще гірших дорог не бачив. Мусиш тормозити, і якби ще понижена була передача, то ще на понижену включати. Так мучимося. Проїдеш 100 кілометрів, треба щось по ходовій ремонтувати. Гіршої дороги на Рівненщині не бачила і наша знімальна група. Такого жахливого бездоріжжя не витримала і наша машина. Хоч як ми не намагалися маневрувати між ямами, але колесо пробили. Місцеві кажуть, без запаски у дорогу не рушають. Нам співчувають і з ремонтом допомогли. Ця дорога не для таких машин. У таких глибоких вирвах усі Великі Телковичі та ще за 20 кілометрів за селом. Ця дорога з'єднує з десяток сіл із центром громади. Коли востаннє ремонтували, селяни й пригадати не можуть. Чи 80-х, чи в яких роках будували цю дорогу, то тоді вона була нормальна в стані. Більше ніхто нічого. Більше. Після цього не було тут ніякого ямкового ремонту, нічого тут не робилося. Вже не один рік чиновники обіцяють селянам шлях підлатати. Та від обіцянок жартують люди, ями тільки глибшають. І кажу, господи, коли вже цю дорогу хоч засиплють щебенкою, що хоч одну яму якусь минути можна було. А то ніяк. Селищний голова пояснює, дорогою опікується область. Там обіцяють взятися за ремонт вже цьогоріч. Щоправда, залатати мають лише 6 кілометрів. Є підрядчик, який зайде з 1 вересня. В громади таких коштів в нас немає. Ми можемо максимум, що ми зробити, це зробити, як мінімум, документацію. Будемо просити, знову ж таки, область, просити депутатів Верховної Ради, щоб віднайти кошти для того, щоб їх поремонтувати, ці дороги. Коли дійдуть руки до капітального ремонту всієї дороги, місцеві посадовці не можуть навіть спрогнозувати. Цей шлях, кажуть, латанням ям не врятуєш. Тим часом поїздку із Володимирця до Великих Телковичів самі місцеві називають тим ще екстримом. Кажуть, раз ремонту їм не бачити, запрошують любителів гострих відчуттів випробувати їхнє бездоріжжя. На ралі, хто бажає, заїжджайте. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Відпочинок по-українськи. Туристами вимикають світло та воду. Наша кореспондентка зіткнулася із неприязню до себе. В Карпатах вирішила з'ясувати, як уникнути недобросовісних власників тамтешніх готелів та туристичних шахраїв. Подробиці у її матеріалі. Гірське селище Славське. Щороку сюди на відпочинок приїжджає більше 40 тисяч туристів із різних куточків країни. Прогулянки горами, катання на конях чи на позашляховиках – найбільше цікавить відпочивальників у Славському, а ще купання в чанах та басейнах. Відпочивати у Карпатах разом із сім'єю та друзями вирішив і Роман. Чоловік через інтернет замовив колибу, приїхавши у Славське, оплатив проживання власникам. Утім, привітність господарів туристів приголомшила. Частина дітей вже спала, частина бавилась на літньому майданчику їхньому. І прийшли господарі і вимкнули нам світло. Коли ми запитали, чому так відбулося, нам сказали, ми порушуємо спокій. Хоча, ну, ми не співали, ми не кричали, бо, знову ж таки, не хотіли розбудити наших дітей. Ви говорите, що ми маємо право сидіти без світла. Я не хочу світла, Так ми не що ми можемо. Утім, господарі економили і наступного дня, коли туристи мили посуд на кухні. Навіщо нам світло вимикають, коли ми посуду маємо?
Треба бабусі спитати. Так спитайте. Але ви вважаєте це нормально? Ні. Із непрописаними умовами ці ж господарі і далі здають в оренду будинок відпочивальникам. Зараз ми знаходимося у Славське, біля будівлі, де і трапився інцидент. Сам ж будинок розташований у центрі селища поруч із залізничним вокзалом, а це добра пропозиція для туристів. Втім, чому тут по-особливому ставляться до своїх клієнтів, спробуємо з'ясувати у господарів. Брама будинку зачинена на ключ, із господарів ніхто не виходить. Телефоном власник пояснив, світло вимикали, бо економили. Там ще було в іншому коридорі світло, і потали того світла, щоб було. Світло та вода – необхідні комунікації для клієнтів у відпочинкових комплексах, тож вимикати їх протизаконно, пояснюють юристи. Найкраще викликати поліцію, фіксувати факт порушення, встановлювати особу, яка фактично надавала послуги без документів, і відповідно пізніше вже звертатися контролюючі органи. Це не єдиний випадок, який найчастіше трапляється із туристами. Шахраї здають в оренду вигадані будинки. Брали оренду, якийсь там мінімальний завдаток за цей будинок, а потім, коли гості скидали цей завдаток, орендарі просто зникали. Усього у Славському понад 500 будинків, які здають в оренду людям. Щоб потрапити до відповідальних господарів, треба орієнтуватися на ціну, яка повинна бути не занадто низькою. А ще самі ж відпочивальники радять читати відгуки. Там реальні люди пишуть їх, відповідно вони не є накрученими, і тоді можна зразу звернути увагу на всі мінуси. Або ж... Ну, якщо ти молода сім'я, там ніхто не вагітний, як то кажуть, ніхто не хворий, ніхто не боїться ризикувати, подорожувати, то можна ризикнути. І з палатками вже... поїхати. Так, на всяк випадок якусь палатку тоді мати. Утім, здебільшого у Славське таки їдуть, не підозрюючи про несумлінних господарів. Спонтанно збирались, тому мислі думати о чомусь там плохому. Думали тільки о хорошому. Літній сезон у Карпатах триватиме щонайменше до середини вересня, а в жовтні розпочнеться раннє бронювання відпочинкових будинків на Різдвяні свята. Тож місцеві гіди радять добре перевіряти орендодавців. Христина Шенко, подробиці, телеканал Інтер. Львівська область. Ці степи ніколи не орали, а ліси з'явилися усупереч природі. Унікальні пейзажі можна побачити на Миколаївщині. Екскурсії до цієї частини національного парку Бузький Гард стали масовими лише нещодавно. Доторкнулася до скель старших за людство і наша Марина Михайловська. Спочатку трасою Київ-Миколаїв, потім до села Трикрати можна дістатися автівкою, а от далі звертаємося до провідника. Серед безлічі звилистих стежок та містків легко заблукати. Урочище недарма назвали лабіринт. Те, що колись у цій посушливій місцевості з'явиться ліс, 200 років тому навіть уявити не могли. Базою, яка обумовлює його існування, є достатній рівень вологості. Саме для цього селяни з Каржинського створили канал та, відповідно, відвели частину рік річних вод ріки Арбузінки, створивши відповідну циркуляцію води, що забезпечила певний рівень вологи. Завдяки передовій інженерній думці на території майже 500 гектарів з'явилися ясени, явори, клени, акації, груші, яблуні. Саджанці звідси везли, щоб вкорінити в Одесі, Ялті та Феодосії. У Трикратському лісі й досі залишилося кілька дерев, які пам'ятають часи його створення. Якось цей дуб велетень, йому 220 років. Цей дуб настільки широкий, що обхопити одночасно його можуть аж четверо людей. Пройти тінистими стежками в лісовій прохолоді спекотного дня особливо приємно. Але затриматися не дають комарі. Мені дуже сподобався цей ліс. Він такий, здається, дуже таким аутентичним, якимось реліктовим. Хоча він рукотворний, як сказали, але він такий дуже, я б навіть сказала, романтичний. Кілька кілометрів давньою Бруківкою і ми ніби в іншому світі. Замість звичного для півдня України степу – скелі. Біля маленького села Актове розкинулася долина диявола. Загалом тут аж три мальовничі каньйони. Ми тут бачимо вихід на поверхню кристалічних порід віком понад 2 мільярди років. Ці річки утворювалися ще за часів, коли танули льодовики. Вони промивали собі такі русла в гранітних породах. І взагалі ці процеси вони досить довготривалі були. Але цікаво, що тут ніколи не було моря. Навкруги велетенські валуни, обривисті скелі та унікальна рослинність. Це найстаріша ділянка суші в Євразії. Ми йдемо найлегшим маршрутом. Але каньйони Миколаївщини – мека і для професійних альпіністів. Є тут і стежки для прихильників велоспорту. Якщо говорити про Миколаївську область, то
ніколи ніде навіть подібного не бачив. Якщо говорити про Херсонську область, просто у порівнянні, наприклад, там Станіславські скелі. Тобто, ну, хоча це місце значно перевершує всі сподівання. На тлі первісної природи відсутність звичних благ цивілізації особливо відчувається. Тут не знайдеш затишних кав'ярень, немає готелів, а паркування – просто неба. Розраховувати можна хіба що на гостинність у місцевих садибах. А ночівлю зупиняються в наметах чи в капсулах для сну. Закривається, видно небо, тому що тут скло прозрачне. І видно, лежиш, і видно небо, зірки видно. Даже кажуть, бачили, метеорити падають, і так лежать собі. І тут є освітлення в капсулі, є зарядка. Рукотворний ліс та унікальні каньйони є заповідною територією, що належить до національного природного парку Буський Гард, одного із 7 чудес України. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал Інтер, Миколаївська область. І це все на мене на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.